Армія Російської Федерації обстріляла дві громади на Миколаївщині. Подробиці далі. На Миколаївщині від наслідків ведення бойових дій загинуло близько 3 тисяч сімей бджіл. Чи вплинуло це на кількість зібраного меду та які перспективи медозбору поточного року – дивіться у випуску. Другий рік поспіль бази відпочинку у курортному містечку Коблеве працюють, приймаючи мінімальну кількість гостей. Як цього туристичного сезону працюватиме курорт, розкажемо у випуску. Російські війська протягом 14 травня завдали артилерійських та мінометних ударів по населених пунктах Очаківської громади та акваторії Очакова, що на Миколаївщині. Також 14 травня російська армія обстріляла Снігурівську громаду. Влучання зафіксовані на околицях населеного пункту. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. За даними Миколаївської обласної військової адміністрації, 14 травня на території Очаківської громади Миколаївського району вибухи лунали о 18:28, 19:32 та 20:53. Вночі 15 травня 10 хвилин на першу з реактивних систем залпового вогню армія Російської Федерації стріляла по населеному пункту Очаківської громади. Поранених та загиблих немає. В Баштанському районі 14 травня близько 10:30 військові російської армії обстріляли Снігурівську громаду. Поранених та загиблих немає. Нарешті території області, за даними Миколаївської військової адміністрації, обстрілів протягом доби не зафіксовано. Фахівці інспекції після проведення обстеження території будівлі Миколаївської обласної ради розрахували суму збитків, завданої засміченням земельних ресурсів внаслідок ракетного удару по адміністративній будівлі. Про це кореспондентам Суспільного повідомила Світлана Бешевець, речниця Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу. Сума збитку становить 328,7 мільйона гривень. У подальшому інформація буде направлена на адресу оперативного штабу при Державній екологічній інспекції України для фіксації, упорядкування інформації та формування єдиного реєстру збитків. Нагадаємо, 5 травня 2023 року фахівці Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу обстежили територію будівлі Миколаївської обласної ради. 29 березня 2022 року у будівлю Миколаївської обласної ради влучила російська крилата ракета. Список загиблих налічує 37 прізвищ. Микола бджільництвом займається з 2012 року. Розпочинав з двох вуликів, зараз у чоловіка їх 30. Через обстріли з боку російських військових частину пасіки чоловік втратив. Ну, так як наші брати слов'яни допомогли нам, у мене залишилося всього-навсього 6 уліків. Немножко докупив, 5 уліків дали, компанія дала, українська компанія. Опять же ж, треба виїжджати. Робити нічого легкого немає. Мій этот напарник каже, якщо 10 уліків – це розкош, хобі, а 20 уліків – це каторжний труд. Так що в нас нічого легкого немає. Головна проблема – куди здавати врожай, говорить Микола. Чоловік розповідає, у 2022 році зібрав непоганий врожай акацієвого меду, а продати не зміг. Час війна, немає коли займатися вашим медом. О, так він стоїть вдома у бетонах, це саме з прошлого року. Виїхали на рапс, питаємося, що то взяти, може щось і буде. О, а от, як ви кажете, куди його здавати, самі не знаємо. І що з ним робити. У пасічника Івана до повномасштабного вторгнення було 60 бджолосімей. Внаслідок бойових дій втратив 51. Зараз відновлює пасіку. 11 бджолопакетів надали волонтери, 20 купив за власні гроші. На бджоли попі зріс. На бджолопакети зріс. В прошлому році він коштував 1000-1200 гривень за бджолопакет. Це 4 рамки. В цьому році він вже коштував 1200-1500. Гривень за пчолопакет. Пасічник планує зібрати гарний врожай під час цвітіння акацій та соняшнику. Чув, що в 22-му році жовтень, листопад і грудень він коштував 63-65 гривень за кілограм. Потім десь ще перший місяць цього року теж так 63. Потім наче в мед сказали, що ділери, що мед буде знижуватися в ціні. Чи
немає, ну, треба, щоб мед переправити за кордон, треба ж теж умови. І він зараз упав до 48 гривень за кілограм на сьогоднішній день. Але завжди оцей мед з цього рапса, завжди він цінився за кордоном. Він, ну, запашний. В Миколаївській області внаслідок бойових дій постраждало 300-400 пасічників. Дані продовжують збирати, говорить голова спілки пасічників Миколаївської області Андрій Галдін. Точної цифри немає, але це все південь нашої Миколаївської області, переважно. Звісно, і є на північ, коли війська окупантів йшли на Вознесенськ, вони там теж зачепили пасічне господарство, але на півдні саме великі втрати. Щодо збору врожаю, Андрій Галдін говорить наступне. Перспективи у нас оптимістичні. Тобто нам залишилося дочекатися, щоб наші аграрії не потравили нам бджолу, і медозбір буде добрий. У кожного на пасіки своя собівартість, але приблизний порядок суми він одинаковий. На мої особливо пасіки в 2022 році собівартість склала 86 гривень за кілограм. Наразі ціну пропонують експортери 45 гривень кілограм. Самі бачите, що вона майже в два рази менше собівартості, не кажучи вже про прибуток. У 2022 році на Миколаївщині зібрали 5 тисяч тонн меду. Найбільше український мед купують Польща, Німеччина та Сполучені Штати Америки, сказав Андрій Галдін. Ніна Булах, Юлія Філімон, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Я займаюся бізнесом в Коблево вже 12 років. Зараз дуже важко, як всі розуміють, у такий час військовий. Але ми намагаємось працювати. Наш готель завжди працював з першого дня початку війни. Бо для нас наш готель – це такий як пункт незламності. Дуже важко, але ми справляємось. Весь час недостатньо фінансування. Гостей туризму майже зовсім немає. Прошлий рік ми працювали на 90% задля того, щоб люди з Миколаєва могли приїхати, сходити в душ, прийняти душ, побути у нас буквально там одну добу і повертатись до Миколаєва по своїм справам. Тобто, коли в місті не було води, Коблево було таким першим місцем, де можна було просто сходити в душ. В цьому році плануємо працювати, як і працювали раніше, але якихось надзвичайних планів немає. Будемо запускати перше та друге басейни у нашому комплексі. Буде працювати наш ресторан на березі моря. Але якихось сподівань на цей сезон насправді немає, бо ми розуміємо, що на пляжах заборона користування, у морі міни, тобто у нас немає ні моря, ні пляжа. І для нашого сезону, для курортного, це якби відсутність попиту на нашу послугу. Найважливіше таке питання до бізнесу до підприємців, від комунальних і усіх адміністративних таких служб. То питання в тому, що усі податки, які нараховуються до нас у військовий час, усі податки нараховані в повному об'ємі. Тобто це податок на землю, це податок на кожний квадратний метр нерухомості. Усі податки нам начисляються в повному об'ємі, немає ні одної гривні знижки на даний момент. Вже зараз підіймається питання підняття електроенергії. І також підіймається вже питання авансових платежів наперед за електроенергію, як раніше. Але ніхто не розуміє, що у бізнесу немає грошей. І, на жаль, ми зараз вже працюємо тільки за счет того, що були інші бізнеси, і ми можемо користуватися іншими грошами для того, щоб цей бізнес працював зараз. Приблизно 97% втрати і 3% – це від об'єму те, що ми зараз маємо. Незважаючи на всі складнощі, наш готель працює. Ми навіть у цьому році, у будь-який час, ми чекаємо всіх гостей. Насамперед, ми завжди, коли готуємось, ми працюємо у мінус і сподіваємось лише на те, що у липні, у серпні якась кількість гостей, вона дозволить нам вийти в плюс у прибуток.
Діти займають місця в двох автобусах. Посадка завершена. Трохи більше 3 годин в дорозі і вихованці спортклубу у таборі готуються вирушати. Технік заповідника Олег Циганков розповідає, що саме побачать діти. Вони йдуть по маршруту, дивляться висока протечанська скеля, краєвид на Запорозький поріг, він ще по-інакшому називається інтеграл. От, і краєвид на село Грушівка, яка напроти знаходиться, і побачать славну трасу. Група вишукувалась, починається похід. Першими йдуть пупси. Так тренери кличуть найменших вихованців. Далі трохи старші хлопаки та дівчата. Перша перешкода – підйом на скелю. Пупсам допомагають батьки або тренери. Тропа вузька, всі йдуть шеренгою. Фотосесія на вершині. Група починає спуск із зворотнього боку скелі. Трохи далі ще один підйом. І перед групою з'являється Родонове озеро. Діти фотографуються і ловлять ящірок. Хтось позує на фоні водойми. Зупинка не тривала. Головний тренер командує рухатись далі. Кілька перших кілометрів подолано. Оголошується привал, щоб підкріпитися. 7-річний Ярослав йде з мамою Юлією. Хлопець займається східними єдиноборствами з грудня. Каже, що похід важчий за тренування, але цікавіший. Мені сподобалося, як ящериця попала в подір'ям, і много туди металів квітів. Я думаю, це позитивно дітям, молодіжі. Та навіть батькам треба виїжджати на такі заходи, щоб якось відключитися від нинішніх проблем наших. Спортсмени підкріпилися бутербродами, солодощами. Ярослав – редискою. Привал закінчено, група рушає далі. Замикаюча група підлітків розважає себе співами. Почали з державного гімну. Вийшовши на відносно рівну ділянку маршруту, відраховує стройовий крок 4-річний Владислав. Хлопець йде з мамою Тетяною. Сім'я восени переїхала з Херсона. Хлопця майже одразу віддали займатися єдиноборствами. Навагалася, йому подобається. Прогулка така. Гуляється, нравиться йому. Маршрут в один бік пройдено. Долали його 4 години. Тренери перераховують вихованців та перевіряють на наявність кліщів. Нічого не знайшли. Назад діти, які займаються айкідо та бразильським джиу-джитсу, попри втому рухались швидше. В базовому таборі на них очікувало приготування рибної юшки, смаження м'яса, сосисок та маршмеллоу. Два вогнища вже розпалені. Сьогодні у нас традиційний поход. Ми вже декілька років з дітьми мандруємо таким шляхом від Мегеї до Івановського мосту. Але в цьому році з війною ми це не можемо зробити, бо ми робимо кожен рік це з ночовкою. Майже 15 кілометрів різновікова група подолала за трохи більше, ніж 8 годин. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.